З 1 квітня військові на передовій почнуть отримувати обов'язково доплату в розмірі 12 тисяч гривень. Про таке рішення президент оголосив під час спілкування з бійцями на передовій. Сьогодні міністр оборони підписав відповідний наказ. Військовослужбовці на другій лінії також отримуватимуть підвищення. Їхня доплата складатиме щонайменше 5,5 тисяч гривень. Таке ж збільшення грошового забезпечення чекає і тих, хто виконує бойові завдання в акваторії Азовського моря. А під час виходу на бойові завдання моряки отримуватимуть доплату, як на передовій. Я прийняв рішення і доручаю міністру, щоб ми підвищили рівень грошового забезпечення у бійців, які знаходяться на передовій. Починаючи з 1 квітня, я наказую, щоб грошове забезпечення, доплату на першій лінії підняти на 2 тисячі гривень. Мінімальна доплата, щоб складала 12 тисяч гривень для кожного військовослужбовця.